Електроенергія в Україні поки не дорожчатиме. Однак, ключове слово тут «поки». Кабмін продовжив дію ціни на електроенергію в гривню 68 за кіловат. Втім, як говорять експерти, протриматися така ціна може недовго. Вже найближчими місяцями на українців може очікувати здорожчання електроенергії. Прогнозують ціни від 2 гривень за кіловат. Ось така ситуація. Готуйтеся. Втім, нині лише вирішується питання того, наскільки ж ростуть тарифи. Нагадаємо, підняти тарифи до понад 2 гривень за кіловат повинні були ще в квітні, однак це відтермінували. Бачимо, вочевидь, ненадовго. Однак, як заявляють експерти, більше відтерміновувати, відтягувати здорожчання уряд не може, адже на вітчизняному ринку електроенергії і так зростає криза. А також експерти нагадують, що зростання тарифів відбуватиметься і через фінансові зобов'язання перед Європейським Союзом та іноземними інвесторами. Тож нині уряд працює над розробкою моделей підвищення тарифів. Ну, деякі експерти навіть прогнозували найпесимістичніший сценарій. Нагадаю, зараз гривня 60. А можливо навіть до 4, але це найгірший сценарій. Гадаю, що уряд буде його мінімізовувати близько 2-2,5 гривень, приблизно, кажуть експерти, буде здорожчання. Тож зараз існує декілька варіантів, якою ціна може бути надалі. В Міненерго розробляються декілька варіантів. І ось відповідно до першої моделі зростання цін на електроенергію для споживачів, що використовують менше 100 кВт в місяць, буде встановлена ціна від 90 копійок до гривні 20. Це схоже на скасований пільговий тариф, однак відповідно до цієї моделі, якщо людина використає більше 100 кВт, то вся використана енергія буде рахуватися за ціною вже в гривні 68, як і для споживачів, що використали до 200 кВт. Для тих, хто в місяць споживає від 200 до 500 кВт, діятиме ціна в 2 гривні 30 копійок. Ну а ті, хто споживає понад 500 кВт, платитимуть вже по 3,5 гривні за кіловат. Ось такі цифри актуальні. Втім, є в уряду і інша модель формування тарифів на електрику. Відповідно до неї, ціна у гривню 68 встановлюється для всіх споживачів, які використали за місяць менше, ніж 300 кВт. Якщо ж електроенергії буде спожито від 300 до 500 кВт за місяць, споживач вимушений буде сплачувати вже по 3,5 гривні. Ну і для споживачів, що використали понад 500 кВт, ціна становитиме вже 4 гривні 30 копійок за кіловат. Ну і нагадаємо, що зросла ціна на електроенергію з початком цього року. Від 1 січня скасували пільговий тариф для населення, коли за спожиту до 100 кВт енергію можна було платити по 90 копійок за кіловат. Тож тепер ціна для всіх користувачів єдина – це 1 гривня 68 копійок за кіловат. Можна навіть і не прогнозувати, як одесити ставляться до підвищення тарифів, яке постійно відбувається. І головне питання, яке мене особисто цікавить, коли буде поставлена в цьому крапка? Ну, невже можна з 15-го року постійно підвищувати тарифи? Вже 6 років поспіль, мало не щоквартально, щопівроку ми спостерігаємо цей процес. Коли він буде припинений? Ми обов'язково поставимо це питання експертам. А от про те, як нині українці оцінюють актуальні тарифи на електрику, та як відреагують в разі, якщо ті зростуть, запитала в наших співгородян на журналістка Марія Плачкова. Тож давайте послухаємо, що думають одесити. Вітаю. Ми запитали одеситів, чи задоволені вони цінами на електроенергію сьогодні, чи встигають вони платити та як будуть реагувати у разі підвищення тарифів. Взагалі на пенсію, яку я заробляю, це виходить, да? 2000. Прожити не можна, неможливо. І чим вони всі думають, як взагалі треба можна прожити, я не можу на це відповісти. Ось, а те, що піднімають тарифи, ось як ви взагалі думаєте, як люди будуть виплачувати ви? Та ніяк, мабуть, не будуть виплачувати. А з чого виплачувати? Хто дбає про людей? Мусимо встигати. Мусимо, а що робити, здається. А якщо буде підвищення тарифів, як ви будете справлятися, як реагуєте на це? Не знаю навіть. На це не знаю навіть, чесно сказати. Не знаю. Будемо платити, як і платили. Ні. Чому? А хто може бути задоволений? Зараз, якщо буде підвищення, як ви відреагуєте на це? А як? А як народ реагує? Це повинна влада реагувати на це. Тобто будете сплачувати? А що робити?
відріжуть і все. І будеш сидіти без світла. А як ви вважаєте, може люди якось економлять, не економлять? Що треба робити? А тут не можна економити. Тут, ну як тут економити? Ми ж самі виробляємо цю електроенергію. У нас предостаточно електроенергії. У нас багата страна, у нас все є. У нас просто, понимаете, нету хозяина, если честно. Конечно, это неприятно. У нас энергетическое государство, а тарифы очень высокие. Думаю, никому это неприятно. У нас вообще нормальных тарифов нету. Если поднимут, конечно, отрицательно будем реагировать. Никуда ж не денешься. Все ж потрібно сплачивать, так? Так. Ну, на данный момент рубль 68, это очень плохо. А то, что поднимется, это вообще кошмар. Это кошмар, это все так говорят. Это не я одна. Вот я общаюсь тут с людьми, которые с собачками. Они в шоке, мы все в шоке. Маленькие пенсии. Вот я 32 года проработала учителем музыки в школе, да? И вот, 32 года. И получаю пенсию 2200. Ну, добавили в январе 400. 2600. Это что такое? Если б не дочка, которая мне помогает, которая уехала за границу и там работает, чтобы мне помогать, я не знаю, как бы я выжила. Взагалі, деякі одесити дуже важко відповідали на це питання, особливо це стосується пенсіонерів, які зазначають, що з такою пенсією дуже важко не те, що сплачувати тариф, а взагалі прожити. Так, погоджуємось з тобою, Марія. Важко відповідати насамперед тому, що ти плануєш свій бюджет. Ну, будь-яка нормальна людина, родина планує свій місячний бюджет, а він рідко суттєво змінюється. Але суттєво змінюються тарифи в бік зростання. І чому в контексті електроенергії це відбувається? Зараз поговоримо з експертом в галузі управління спільною власністю житлово-комунального господарства Сергієм Філіповим. Раді вітати вас, пане Сергію, в нашій студії. Прямому ефірі. Вітаємо, Сергію. Тож перед тим як розпочати, перед тим як ви зайшли до нашої студії, ми обговорювали це питання з Гришею. Він казав, що головне взагалі, коли в цій історії поставлять крапку, тому що постійно підіймають ціни. Зрозуміло, тому що галузь ця у величайшій кризі взагалі. І постійно, і ось ці фінансові дири потрібно латати. Давайте розпочнемо з того, що спробуємо зрозуміти і донести до інших, чому ось це постійно відбувається. Чому галузь у кризі? І чому постійно потрібно тарифи ці підвищувати? Ну, почему в кризисе отрасль, ответ на этот вопрос точно такой же, как и почему в кризисе и остальные наши отрасли. Вот у нас абсолютно некомпетентность в сфере регулирования энергетики, в сфере принятия решений и так далее, и так далее. Это видно не только в электроэнергии, это видно и касаемо ситуации с теплом. Мы знаем, что вот 50 домов, больше 50, около 100 домов в Одессе в прошлом отопительном сезоне цену за гигакалорию получали в полтора раза больше, чем все остальные. Потому что у них... Просто хочу популізм вдаритись, вибачте, глядачі, і ви. Чому ми 30 років незалежності цього року відзначаємо, і чому ця галузь перманентно в кризі? Я пам'ятаю, з 91-го року, відтоді, як електромережі, енергомережі відокремились від Росії, від Молдови, від Білорусі, від всіх, ми постійно шукаємо якісь варіанти і щосили намагаємось боротися з цією проблемою. Ну, і 30 років не можемо ну це ж нонсенс. Це просто, ну, на самом деле, це кому-то вигідно, це раз. Во-вторых, тарифи на електроенергію до 2014 року у нас дійсно були намного ниже. Я, честно говоря, у меня мой прадедушка живет в Луганской области, в оккупированной территории. Я спрашиваю, почему у тебя тариф на электроэнергию? У них, по-моему, на наши деньги пересчет около 25 копеек за киловатт. То есть, получается, у них где-то... Там Радянский Союз, я знаю, наверное, да. Побудували. Может быть, там еще не проснулись, да, что все в упадке, все в кризисе. Но меня поражает ситуация с нашей энергетикой сейчас. Вот мы видим, везде солнечные панели ставят ветряки и так далее. То есть, развивают типа зеленую энергетику. Но у нас, наша страна, она такая специфическая. Любая правильная, хорошая реформа, у нас она преобразовывается под чьи-либо интересы. Фишка в том, что... стимулирование, да, зеленой энергетики, есть такое понятие зеленый тариф, там, так, по 16 евроцентов за киловатт государство обязано покупать у тех людей, которые установят электростанцию, да, производство электроэнергии возобновляемых источников, то есть это там ветер, солнце. И, собственно,
в нормальных странах эта реформа была призвана, скажем так, побуждать домашнее хозяйство, да, производить электроэнергию. Они могут сами питаться от нее, да, но они смогут окупить эти вложения благодаря зеленому тарифу. В нашей же стране все пошло немножко наоборот. У нас настроили очень много солнечных электростанций и ветряков, при том, что это не частные хозяйства, это конкретные бизнес-структуры. Естественно, что им нужно выплачивать деньги, потому что количество киловатт, которые они производят, это довольно-таки весомая уже доля на рынке. Перед тим, як перейдемо до обговорення тарифу, от мене питання, чи можу я, умовно, якщо мешкаю в приватному будинку, поставити свій власний вітряк, поставити свою власну сонячну батарею, свою теплову батарею і відокремитись, відрізатись від усіх централізованих енергомереж, споживаючи електрику власного виробництва, щоб не сплачувати ці шалені тарифи, які уже на підході бачимо? Да, безусловно, ви це можете зробити, але вам, скажімо так, якщо посчитати економічну модель, то намного проще зареєструватися і отримати гроші від держави. По 5 с чем-то или 4,90, я не помню точно, за киловатт. То есть вы будете получать деньги за те киловатты, которые вы отдаете в сеть. Вы можете сами будете пользоваться там, нет разницы, вы просто отдаете киловатты в сеть и получаете деньги. Если вы поставите сами и отрежетесь от электроэнергии тепла, без проблем это можно тоже сделать, просто это вам лично будет невыгодно автономизироваться полностью. Ну и давайте так, стосовно тарифов уже перейдемо. Я пам'ятаю, ще Бойко казав, що 1,68 це взагалі якась утопія, неможливо, щоб такою була ціна, це і недоставку не покриває, взагалі так не може бути далі. І сам він казав, що це повинно бути 2,6 і майже 4 гривні. Зараз є декілька моделей, як взагалі ці тарифи будуть трансформуватися. Як ви вважаєте, який варіант найбільш ідеальний, якщо так можна сказати, до України, яким він повинен бути? Вариант самый идеальный – это запустить атомную энергетику на полную мощность, потому что самая дешевая электроэнергия – это атомная электроэнергия. Вот вы только что упомянули, да, сказали, что вот он, рубль 68 – это очень много, да, там это, вернее, очень мало, простите, это очень мало, этой суммы за электроэнергию не хватает, они вот отменили первые 100 льготных киловатт. Действительно, это очень мало, когда мы покупаем электроэнергию у тепловых электростанций и покрываем возобновляемую электроэнергию. А атомные же реакторы мы спускаем на тормоза и их останавливаем. Ну, це, очевидь, якась, конечно, кому-то это выгодно. Примха иноземных партнеров? Нет, это конкретно наши внутренние бизнес-интересы. Украина обеспечена атомными электростанциями найбільше на душу населения в Европе. Чому так? Такий парадокс. Потому что шахты должны работать, потому что тепловые электростанции должны производить электроэнергию, потому что если они не будут производить, определенные структуры будут в убытках. Точно такая же ситуация с зеленой энергетикой. Еще при Януковиче, я помню, ставились первые вот эти вот солнечные станции в больших масштабах. Действительно, к сегодняшнему дню, я думаю, что люди уже окупили свои вложения и просто-напросто зарабатывают на этих вещах, за которые мы все платим. То есть, грубо говоря, мы со своего кармана якобы стимулируем эту зеленую энергетику. Но по факту мы получаем то, что тариф будет больше. Вернее, сейчас он гривна 68, но давайте не забывать о том, что все получают сумасшедшие дотации из государственного бюджета на покрытие якобы своих расходов. Точно так же ситуация, когда сказали, вот у нас теперь газ будет 6,99. Да нет, газ все равно по рыночной цене остался, а субсидии, которые мы покрыли эту разницу, то есть у нас, мы государство, которое очень сильно хочет позволить себе социализм, но забываем, что это невероятно дорого. Вот. И это все делается за счет плательщиков налогов, за счет среднего класса и так далее и тому подобное. Практичный момент. То есть, примером, там, квартира 50 квадратных метров, 40 возьмем, это средний, так арифметичный, в Украине. Сколько он платит сейчас и сколько он будет платить в разе, если, примером, там, тариф взросте до 2,5-3 гривень? За электроэнергию? Так. Ну, средний... Чтобы люди сразу планували себе бюджет. Ну, потребление, я не знаю, может быть, там 400-500 киловатт в месяц, там, в зависимости от состава семьи. В принципе, если гривна 68, я не знаю, что будет с 1 июля, потому что они постоянно говорят о том, что вот он будет повышаться, но все же оставляют эту цену. Ну, не знаю, может быть, будет 2,22, может быть, будет 2,60. Вот ориентировочно надо готовиться к такому, что будет повышение в 1,5-2 раза. Чи залежить при том, что, извините, это будет летом, потому что все тарифы у нас поднимают летом. Так. Тобто ви впевнені, що все ж таки підвищення буде 1 липня?
сотня, тому що відкладали. Ви розумієте, як вони роблять? Вони один із варіантів, який назвали, що якобы будет, допустим, там первые 300 киловатт или первые 500 киловатт, для них будет своя цена, потом другая цена и так далее и тому подобное. Они пытаются залатать те дыры, которые есть в нашей вообще энергетической отрасли путем вот таких вот, понимаете, обходить эти ситуации, чтобы оно не звучало очень громко, да, повысили тариф. Вот кто-то захотел, и кто же он такой, да, пенсионеры думают, кто этот повысил тариф? А нет, давайте вот то же самое не только с электроэнергией. Переглянути, підвищити, да, проанализировать. Оптимизувати, це звільнити. Ну, да. Скажіть, будь ласка, ось, чи залежатиме майбутній тариф підвищений електроенергію від форми власності будинку, в якому я мешкаю? Це комунальної власності, чи кооперативний будинок, чи ОСББ? Вы понимаете, с точки зрения теории, да, и здравого смысла, конечно, не должен зависеть, потому что право собственности у всех одинаковое. Но, к сожалению, я, наверное, не знаю ни одного чиновника, который бы в доме был хотя бы членом правления ОСМД. Потому что они, ну, не понимают, что это такое вообще, структура собственности. То есть я очень часто встречаюсь с случаями, когда вот, допустим, если в многоквартирном доме есть вот один дом ОСМД, а второй вот полностью в управлении управляющей компании, в том числе и котельная. И, грубо говоря, электроэнергия для управляющей компании поставляется по коммерческому тарифу, а электроэнергия для котельной с ОСМД по тарифу для бытового населения. Слава богу, в прошлом году как бы ОСМД хотели вообще, ОСМД электроэнергия мест общего пользования лифтов, хотели ее сделать как для коммерческих, то есть не как тариф для населения. Но это, слава богу, отбили, НКРЕС, КП согласилась. Но все равно, даже если там котельная в управлении, грубо говоря, у какой-то управляющей компании, они получают коммерческий тариф, и, естественно, люди платят. То есть там нет такого комплексного понимания. Ну, я даже не знаю, на самом деле, мы в таком кризисе находимся. Вот я уже упоминал про эти разные тарифы на отопление. Ну, вот представьте себе, два одинаковых дома стоят рядом друг с другом. Да? В одном доме люди получают там, за январь платежку 20 гривен, в соседнем доме вот точно такое же тепло 36. Просто вот і це ціна за гігакалорію. Я можу якось вплинути на це, бо у мене є підозра, що я мешкаю в будинку, де накручують, ну, от саме 36. Ні, ви не можете. Не можу. В тому, що 50 домов в нашому місті, ми організувалися, ті, у которых общий договор по теплу, да, і нас дискримінували по факту по формі договору. Ми зібралися, написали обращення на мера, на депутатську комісію, на комітет Верховної Ради і так далі, пополучали отовсюду відписки. Тобто вопрос в тому, що НКРЕКП прийняли такий тариф, и это все было смешано с нашим новым законом про жилищно-коммунальные услуги, ковидом и так далее, это все смешалось, и в итоге, как результат вот всяких вот этих вот действий, это у одних вот такой тариф, у других такой тариф, и как бы тепло одинаковое, трубы одинаковые, все одинаково, просто одни получают цены в полтора раза дороже. Ну, это абсурд на самом деле, который может быть нашим государством. Давайте підсумуємо наостанок, власне, мы все підсвідомо, більшість з нас живуть в парадигмі, коли електрика була вигідніша, ніж газ. Ну, так традиційно склалася, відмовлялися від газопостачання на користь бойлерів, встановлювали бойлери, ще раділи, коли бачили вдвічі менші платіжки. Зараз така ситуація вже не актуальна. Когда-то пытались эти... Вы понимаете, в чем суть? Здесь большая ответственность тех, кто утверждает тарифы. Потому что, извините меня, говорить людям о том, что сейчас вот вы, да, там, кто-то потратился на переоборудование, да, своей системы теплоснабжения под себя, там, установил газ, да, потом раз, и давайте сделаем там дешевле вот это, дешевле это. То есть это постоянно людей бросать туда-сюда, они планируют свой бюджет, они планируют окупаемость своих мероприятий по энергоэффективности какой-то, да, по оптимизации. И вот так вот просто, ну, скажем так, это отрасль, которую нужно держать все время вот в напряжении, нужно понимать все балансы, которые есть. Потому что для людей в конечном итоге это будут дополнительные расходы. Постоянно. Дополнительные расходы на установку, потом дополнительные расходы на обслуживание, и плюс ко всему еще добавьте, что теперь, а теперь еще это и невыгодно. Бабам, приехали. Ну, то есть, абсолютно глупость. Поэтому... Это и додаткові, давайте, расходы на те, что все зросте. Більшість продукции, послуг зросте. Да, электроэнергия зросте... растет, после через этого вода, после этого все вместе это тепло, насосы, то есть мы все, знаете, есть такая шутка, бензин подорожал из-за подорожания транспортировки бензина, из-за того, что подорожал бензин, да? Так. Если там это не работает, то здесь это работает абсолютно прекрасно. Ну, это было бы смешно, если бы не было грешно. Дякую, ну, да, вам, пане Сергею, за то, что завітали в нашей студии, розтлумачили эту важкую тему, дали ответ на вопрос, чому
і коли спрогнозували зростатиме вартість електроенергії для населення. Експерт у сфері управління спільною власністю ЖКГ Сергій Філіпов був щойно у нашій студії. Дякуємо ще раз. Експерти наголошують тим часом, що зростання цін на зростання тарифів це справа незворотня. Адже, на їхню думку, збереження спеціальних обов'язків на актуальному рівні може знищити провідні енергозабезпечуючі держпідприємства, що призведе до постійного зростання ціни на електроенергію. Давайте таку думку послухаємо просто зараз. Електрична енергія через зняття режиму спеціальних зобов'язань подорожчає. За тим проєктом, який зараз обговорюється, скоріше за все, з гривні 68 десь до 2 гривень 60. З подальшим зростанням до 3 і вище гривень. Скоріше за все, це від цього ніхто не зможе зупинити, оскільки подальше збереження спеціальних обов'язків на нинішньому рівні просто знищить два державні підприємства, а саме «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Коли це відбудеться, підняття цін до 3 гривень, я думаю, не раніше початку опалювального сезону 2021-2022 років. Але зростання цін обов'язково відбудеться.